це вже історія однієї старенької з Миколаєва. 78-річна жінка мешкає у будинку без газу, світла та опалення в оселі мінус один. Хто залишив бабусю один на один з комунальними проблемами? Дивіться далі. Три кофти, дві шалі та дві ковдри і кілька панчох. 78-річна Галина Федорова замерзає у власній оселі. Тут мінус один. Самотня жінка мешкає у будинку без світла, газу і опалення. Три роки тому син розібрав стару систему обігріву, а нову встановити не встиг. Помер. У травні за борги бабусі відключили електрику. Тепер старенька без тепла і гарячої їжі. Випила холодного там чаю з блінчиком. Жду, коли він вже, так сказати, льод сойде з нього. Воно холодне все, сухарики, печення, все, більше нічого. В общем, не знаю, як жити. Колишня спортсменка, викладач Інституту фізкультури, завжди в русі. Вона звикла сама поратися по дому і покладатися лише на свої сили. Але днями Галина Едуардівна впала на вулиці і травмувала спину. Тепер увесь час у ліжку. Лікарі швидкої також виявили високий тиск і загострення давніх хвороб через переохолодження. Та Галина Едуардівна від госпіталізації відмовилась. В лікарню, може, поїдемо? Не хочу. Ну, а чого ви не хочете? У вас давлення високе. Навкруги тільки зачинені хати, і пенсіонерка боїться залишати дім. Шкода, якщо злодії розкрадуть речі з історії її родини. Колінки всі побиті. Я ж не бачила була. Небайдужі готові сплатити борг обленерго, але виявилося, бабуся підписала договір довічно отримувати її та оплачувати усі комунальні послуги, взялася нова власниця будинку з Києва. Та вона відбулася лише 600 гривнями на місяць, та цього не вистачить навіть на оплату води й електрики. Телефоном представник, що назвався волонтером, запевнив, пенсіонерку не кине на призволяще. Мені жалко дуже Галину Едуардовну, і ми тут таким-то образом спробуємо порішати із фондом чоловіка владельця цього жилья. Але весь вопрос в тому, що гроші на оплату вот этого електроенергії, вона їх отримала. Вона повинна була їх заплатити. Жінка ніколи не зверталася до соціальної служби. Каже, звикла усі проблеми вирішувати самотужки. Але ми вмовили пані Галину, і тепер є надія, що її відвідуватиме соціальний працівник. Якщо є потреба у прибиранні, у доставці продуктів, у приготуванні, у наданні допомоги у купанні. Допоки триває оформлення соцдопомоги, небайдужі люди підгодовують пенсіонерку гарячим супом і чаєм. Супчика я сварила. Ви зараз поп'єте гарячого, так? Хорошо. У неї поучитися потрібно її стійкості і всьому, що скільки вона знає історію міста. Це взагалі унікальна жінка. І таких людей потрібно беречі. Тимчасово до вирішення проблем з електрикою небайдужі дали пенсіонерці газового пальника. Тож тепер можна буде підігріти їжу. Олена Горячева, Сергій Осецький. Факти. ICTV.